случайный пассажир, приемная компания, с Бахмута вывозим вагитную девчонку. Родители во Львове. Баба ранена, лежит в больнице. Мама с ним. Так поліцейські евакуюють дівчину при надії з Бахмуту. Виїхати їй вмовила тітка. Каждый день, если не самолет, то такое. Мелкая перестрелка, так вообще. В доме жили. Ну, печка, слава богу, была. Воду, которая тетка эта, в которой мы жили, она запаслась водой. Ну вот, чисто покушать, сварить. Ну и раз в день чай попить. Вот мы один чайник кипятили, потому что потом нашли там какой-то заброшенный колодец. Кто-то разрешил там открывать и брать. Ну, вода горькая, не знаем, что в ней. Вивезли вагітну поліцейські у лікарню до Слов'янська. Евакуювали і шестирічну дочку Галини та бабусю. Дівчинка весь час жила з нею та дідусем. Забрати дитину мама Галина не могла через нескінченні обстріли росіян. У нас во двори попадали. У вас во двори попадало? Ну, вон же, видите. Ну, так, да, розбіта. Забрали дівчину. Вона проживала в дуже-дуже небезпечному районі. Не потрібно, щоб діти перебували на війні. Знайшли будинок, знайшли цю маленьку дівчинку. Вона з матір'ю вже давно не бачилась. Ну, ми розуміємо, що на даний час це активні бойові дії. Вони мешкали в різних районах, і дівчина до своєї дитини майже фізично не могла потрапити. Вивозять людей з небезпечних районів Донеччини поліцейський екіпаж «Білий Янгол». За добу вдалося евакуювати 103 людини. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.